всіх, хто до нас приєднався, ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Коротко про головні події. 17 листопада у Тернополі проїзд у маршрутках коштуватиме 6 гривень, у тролейбусах – 5. Нехай аргументують ціну свою міська рада, своє рішення. Якість обслуговування не дуже. Працівники облавтодору впродовж години перекривали центральну вулицю Тернополя і вимагали повернути їм заборговану зарплату. Хочемо, щоб за 6 місяців нам віддали нашу заробітну плату. Більше ми нічого не хочемо. І щоб дали нам роботу. Понад 100 військовослужбовців Тернопільської артбригади пройшли навчання з вогневої підготовки та тактичної медицини. Кожен військовослужбовець повинен гарно володіти зброєю для того, щоб бути готовими до надзвичайних якихось подій. 17 листопада вартість проїзду у тролейбусах для всіх пасажирів незалежно від форми розрахунку готівкою чи карткою становитиме 5 гривень, а в маршрутних таксі та автобусах – 6. З 20 грудня платити готівкою буде на гривню дорожче. Такі тарифи затвердив сьогодні виконавчий комітет Тернопільської міськради. Про це повідомив начальник управління транспорту міськради Ігор Мединський. Наші кореспонденти поспілкувалися з пасажирами громадського транспорту. До зупинки на вулиці Богдана Хмельницького біля залізничного вокзалу під'їхала маршрутка номер 20. Нехай аргументують ціну свою міська рада, своє рішення. Якість обслуговування не дуже. Тернополянин Валерій Шестак на вулиці Збаразькій чекає на 14-ту маршрутку. Як я відношуся до цього? Буквально вчора мій знайомий, він по ній прорахував, розрахунки зробив, і вийшло, що проїзд десь коштує 2,70-2,90. Тобто 2,90 десь приблизно осідає в кишенях, не знаю, чиїх, або перевізників, або тим, що над перевізниками стоїть. На зупинку центральна бібліотека, що на вулиці Руській, прибув тролейбус номер 11. Тернополянка Галина Курилів розраховується готівкою. Платить за проїзд 4 гривні. Це набагато приємніше їздити, чим в маршрутках. В маршрутках набагато гірше, постійно куча народу, маршрутки постійно кудись спішать. Ну, дуже погано. Там їхати страшно і недобре. За словами Ігоря Мединського, виконавчий комітет на місяць відтермінував диференційований тариф, щоб дати можливість містянам придбати електронний квиток або виготовити персоніфіковану карту тернополянина. Від 20 грудня тариф буде 5 гривень безготівковий в тролейбусах, 6 гривень буде готівковий в тролейбусах. В автобусах безготівковий тариф буде 6 гривень, безготівковий – 7 гривень. Керівник міського управління економіки Тетяна Корчак розповіла, що економічне обґрунтування тарифів провела незалежна аудиторська фірма. Незалежний експерт, проаналізувавши ці всі складові, проаналізувавши зміну цін, проаналізувавши індекс інфляції, ріст індексу споживчих цін, він виніс свій вердикт. І тепер з врахуванням цих всіх моментів винесено нове рішення, яке прийняте і яке є з врахуванням економічних цін. Представник громадського об'єднання «Центр локального розвитку та громадських ініціатив» Іван Рудакевич називає рішення про підвищення тарифів передчасним. На мою думку, це рішення трошки було передчасним, тому що так і депутати, міські депутати, які зверталися до нас, і ми таки не отримали даних незалежного аудиту по тарифах. Цей зазор між 5 і 6 гривень, по наших розрахунках, він ще більш-менш терпимий, але це, що планується підняття до 7 гривень, на нашу думку, це вже є надмірне підняття. В порівнянні з іншими обласними центрами Західної України, поки що по електротранспорту ми зрівнялися зі Львовом, а по автобусах, маршрутних таксі ми навіть стали найдорожчими в Західній Україні. Якщо після грудневого чергового підняття, яке є заявлене, ми вирвемося в лідери в Західній Україні знову. Любов Гадомська, Богдан Боденчук, Андрій Бодак, Юрій Багрій. Новини.
Наші кореспонденти сьогодні телефонували до 9 перевізників, які обслуговують маршрутну мережу Тернополя, щоб отримати коментар щодо підвищення тарифів. Троє з них – Андрій Намака, Юрій Лагіш та Іван Задорожний – наразі ситуації не коментують. Романа Торожнюка та Романа Споловича не було на робочому місці, а ще троє перевізників не відповідали на телефонні дзвінки. Також ми телефонували до директора комунального підприємства «Тернопіль Електротранс» Андрія Мастюха. Зараз він у відрядженні. Ми надалі відслідковуватимемо цю тему. Сьогодні працівники облавтодору перекрили дорогу у Тернополі на вулиці Руській. Акція протесту тривала з 11 до 12 години. Вони ходили по пішохідному переходу і вимагали керівництва служби автомобільних доріг повернути їм заборговану зарплату. За словами голови обласної ради профспілок Андрія Присяжного, їм не виплачують зарплату 5 місяців. Борг становить близько 20 мільйонів гривень. За словами Андрія Присяжного, у протесті взяли участь 50 осіб. Поліцейський Іван Безкоровайний нарахував 35 протестувальників. Хочемо, щоб за 6 місяців нам віддали нашу заробітну плату. Більше ми нічого не хочемо. І щоб дали нам роботу. На протест вийшли працівники облавтодору з Тернопільського, Гусятинського та Чортківського районів. Ми зараз на вулиці Руській. Працівники облавтодору перекрили дороги. Люди приїхали із трьох районів області. За ними вже зібралася колона із тролейбусів і маршруток. Поки що вони пропустили лише швидку допомогу. Приїхали, щоб нам повернули заборговану зарплату, яку ми не отримуємо від червня місяця. Слава Богу, вже листопад. А жити за щось треба. Квартиру оплатити, газ, воду, світло. І нашими грішми користуються. Хтось користується, таке не може бути. Ми ж є фірма, яка працює постійно на дорозі, щось виробляємо. Десь кошти якісь поступають на дорогу. У нас так все по телевізору гарно розказують, скільки дорожники роботи виконали, але зарплати чомусь людям забувають заплатити. З травня місяця людям не виплачується заробітна плата. До цього часу вже борг по заробітній платі зріс до 20 мільйонів гривень. Це разом з нарахуваннями на заробітну плату. Вичерпані вже всі можливі засоби впливу на чиновників, від яких залежить позитивне розв'язання проблеми. Писалися листи, велися перемовини. Одне державне підприємство, яке називається Служба автомобільних доріг, цілеспрямовано і свідомо руйнує інше державне підприємство, яке називається Тернопільський облавтодор, на догоду приватним структурам, які ведуть роботи по будівництву, ремонту і експлуатації доріг в Тернопільській області. Близько 35 чоловік невдоволені в зв'язку з невиплатою заробітної плати. Охорону публічного порядку забезпечує близько 10 працівників поліції. Організовано об'їзд обмеженої ділянки території. Наразі без порушень публічного порядку. Прес-секретар служби автомобільних доріг області Соломія Огарко каже, борг цієї служби перед облавтодором 12 мільйонів. Це гроші за акти виконаних робіт. Заборгованість дійсно є. Не тільки перед облавтодором, оскільки служба доріг є неприбутковою організацією, ми теж є залежні від надходжень коштів. Заборгованість є і вона буде погашена протягом листопада. Після цього працівники облавтодору вирушили до Тернопільської облдержадміністрації, щоб зустрітися зі Степаном Барною. До учасників акції вийшов його заступник Олег Валов, який запропонував їм повторно написати колективне звернення до керівництва ОДА про ситуацію, що склалася із затримкою зарплат. Під цим зверненням підписалися дорожники, усього 41, розповів Андрій Присяжний. Зазначу, 25 жовтня дорожники вперше вийшли на протест. Тоді більше сотні людей перекрили дорогу біля Тернопільського аеропорту. Акція тривала годину. Це кадри, відзняті того дня.
Згодом люди пішли до будівлі служби автомобільних доріг області. Там, за словами Андрія Присяжного, їм пообіцяли, що виплатять зарплату до 15 листопада. Понад 100 військовослужбовців Тернопільської артбригади пройшли навчання з вогневої підготовки тактичної медицини, які проводили керівники на навчальних місцях. Навчання відбувалось на тренувальній базі поблизу Тернополя. Детальніше у сюжеті Богдана Боденчука. Військовослужбовці Тернопільської окремої артилерійської бригади прибули на навчально-тренувальну базу. Зараз, увага, розбиваємося на три групи. Перша група – на заходи безпеки, друга група – на медицину, третя група – на розборку-зборку. Кроком рушу. Військовим проводять інструктаж з техніки безпеки. На цій навчальній точці військові проводять збір та розбір автомата АК-47. Розборка автомата взагалі-то вдосконалюється для того, щоб в будь-якому бою можна було якомога швидше його розібрати, усунути недоліки. Ну, по затинанню, заклинанню буває, що зажимає гільзу, зброя, ну, під час бою може попасти пісок. Не зважайте на те, що ми артилеристи, ми зобов'язані вільно користуватися такою зброєю. Військовослужбовець Оксана Білик проводить навчання з тактичної медицини. Поранення. Оскольчасте поранення буває, кульове поранення. У зоні ми питаємося, як тебе звати, як ти називаєшся. Дивимося, підходимо до людини, дивимося, чи першу чашу, чи людина жива. На стегновій артерії ми джгут накладаємо до повного його, відповідно, натягнення. Четверо людей відносять людину у зону укриття, відповідно, на 30 метрів. Джгут накладається на 2 години, попускається у зимовий період через годину часу. Рукобруш! Ця група займається на вогневому рубежі. Солдат, підманка до стрільби готова. Так, увага в поле. Мішені бачите? Бачимо. Вогонь! За стрільбою з пункту дистанційного управління слідкує військовослужбовець Микола Бойчук. У нас виставляється 2 напрямки. У кожному напрямку ми виставляємо по одній мішені. У нас є 6 мішень. Ми виставляємо, наприклад, перші ці. Тут нам, якщо влучили, показується червоний хрестик, ми виставляємо другу напрямок. Солдат Кузьменко, стрільбу закінчив. Кожен військовослужбовець повинен гарно володіти зброєю для того, щоб бути готовими до надзвичайних якихось подій. Я сама родом з Луганщини, і я хочу, щоб наш час став набагато кращим. Незважаючи на те, що військова частина є артилерійська, але кожен військовослужбовець повинен бути підготовлений у різних напрямках. І тому, згідно плану бойової підготовки на 2018 рік, у нас проводиться здача заліків, де кожен показує свої результати. Це з фізичної підготовки, вогневої, це теоретичні знання. В кінцевому результаті кожен отримає оцінку і буде складена загальна відомість, де буде виставлено загальний бал підготовки особового складу Тернопільської військової частини. Богдан Боденчук, Андрій Прокопів. Новини. Сьогодні у Кременці розпочався дводенний траур за загиблим почесним громадянином міста Андрієм Пушкарем. Прощання та похорон багаторазового чемпіона України, Європи та світу з армреслінгу Андрія Пушкаря відбудуться 15 і 16 листопада. Сьогодні о 17 годині вдома у Кременці за адресою вулиця Дубинська, 125Б, відбулася панахида. Завтра, 16 листопада, об 11 годині розпочнеться літія за адресою вулиця Дубинська, 125Б. О 12 годині чин похорону та прощання у храмі Покрови Пресвятої Богородиці. Поховання відбудеться на міському цвинтарі Калинівка.
Пушкарчука, повідомив Олексій Ковальчук, міський голова Кременця. Зазначу, Андрій Пушкар загинув вчора у ДТП на Рівненщині. Аварія сталася о 15-й годині біля села Крупець Радивилівського району. Він їхав на чемпіонат світу до Польщі, де 16-18 листопада мав взяти участь у змаганнях «Золотий тур», повідомив начальник відділу спорту Кременецької райдержадміністрації Василь Петрук. Андрій Пушкар народився 1985 року в Кременці. Навчався у Тернопільському національному економічному університеті. З 2005 року працював там тренером з армспорту. Він 16-разовий чемпіон світу з армспорту, 7 разів вигравав Кубок світу серед професіоналів, володар пояса абсолютного чемпіону світу серед професіоналів у надважкій вазі. Це вся інформація на сьогодні. Аби завжди бути в курсі оперативних новин області, долучайтеся до нашої групи «Новини ТТБ Обласне Радіо» у соцмережі Facebook. Наступний випуск новин дивіться вже завтра о 7:30. Найсвіжішу ранкову інформацію вам розповість моя колега Анастасія Чечко. А я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.